Сполучені Штати вкотре відвідав святительським візитом предстоятель Української православної церкви Київського патріархату, патріарх Київський і всієї Русі України Філарет. Вітаємо, Ваша святосте, на американській землі, зокрема в Чикаго. Яка мета Вашої візитації? Моя мета – чисто архіпастирський візит, який я звершую в Сполучені Штати Америки майже кожного року, тому що у нас тут є парафії, які належать Київському патріархату. І тому, як єпархіальний архірей цих парафій, я і відвідую. І це було і в минулі роки, і в цьому році я теж прибув для того, щоб вирішити тут такі питання, які потребують архірейського вирішення. В квітні до Вселенського патріарха звернулися єпископи Київського патріархату Автокефальної церкви і деякі з владик Московського патріархату з проханням надати томос про автокефалію. Як просувається цей процес? Дійсно, таке звернення було всього єпископату Київського патріархату, всього єпископату Автокефальної церкви і біля 10 чи 10 архієреїв Московського патріархату. Ми до Вселенського патріарха звертались не один раз. Ми – це Київський патріархат. Але цього разу звернулись всі три церкви. І ми дякуємо, по-перше, Святішому Патріарху Варфоломію за те, що він на цей раз відгукнувся позитивно на наше прохання. Він просив, щоб також звернулись до нього і президент, і Верховна Рада. І все це було виконано. І оскільки Вселенський Патріарх отримав те, що він хотів, тобто звернення, він скликав архієрейський собор Константинопольського патріархату. І на цьому архієрейському соборі вони розглянули питання, яким чином Київська митрополія, яка з самого початку проповіді Євангелія на Русі знаходилась в складі Константинопольського патріархату 700 років, а потім опинилась в складі Московського патріархату. Канонічно це чи не канонічно? І ось на підставі документів, на підставі різних свідчень прийшли до висновку, що приєднання Київської митрополії до Московського патріархату було неканонічним. І тому Вселенський патріарх визнає Київську митрополію, тобто Україну, своєю канонічною територією. І це було обґрунтовано на підставі дослідження богословів і істориків, що це дійсно так. Так ось, на підставі цього рішення собору, Вселенський патріарх приймає рішення надати Українській православній церкві, тобто частині своїй канонічній території, автокефалію. Чому? А тому, що вона просить. А це його канонічна територія. І тому на сьогодні ситуація склалась таким чином, що
Вселенський патріарх призначив двох екзархів. Але треба розуміти, що таке екзарх. Бо багато хто думає, екзарх – це керівник там, декількох єпархій, як це було на Україні, коли існував український екзархат в складі Московського патріархату. І таким екзархом був я. Так, ці два екзарха, архієпископ Чикагський Даниїл і єпископ із Канади Іларіон, екзархи не такі, а це екзархи як представники, тобто як посли Вселенського патріарха, які повинні підготувати собор. А собор може бути не скликаний тільки тоді, коли буде рішення Священного Синоду Константинопольської церкви про надання автокефалії і про об'явлення недійсною анафіму, яку наклала на мене російська церква в 1997 році. Тобто спочатку повинно бути визнання цієї анафеми недійсною. Друге, те, що потрібно скликати собор. Собор із кого? Із тих архієреїв, які звернулися до Вселенського патріарха. Це 40 з лишнім архієреїв Київського патріархату, 12 архієреїв автокефальної церкви і 10 архієреїв Московського патріархату. Але ці із цих 10 архієреїв відомі імена тільки двох. А 8 невідомі. Чому? А тому, що вони до офіційного рішення Синоду про надання автокефалії не хочуть називати свої імена, бо бояться покарання з боку Москви. А ось коли буде рішення про надання Томосу, а Томос – це документ, який засвідчує, що такій-то, такій-то церкві надається право автокефалії, тобто незалежності від інших помісних православних церков. Так ось, ці архієреї будуть об'явлені уже після рішення Священного Синоду про надання Томосу. І ось оці екзархи приїхали уже в Україну і будуть готувати оцей собор. Що значить готувати? Будуть мати зустрічі з президентом, з цими трьома церквами. І коли вже буде Томос, рішення про Томос, а рішення про Томос буде на наступному синоді Константинопольського патріархату, тобто 9-11 жовтня 2018 року. До синоду собору не буде. А собор буде після цього синоду. Що повинен вирішувати цей собор? Перше, він об'яве
про утворення в Україні єдиної помісної автокефальної незалежної церкви. Єдиної. Це значить, що крім цієї церкви, інша церква не буде мати права називатись Українською православною церквою. А як на це подивиться московський патріархат? А на це на то ми і хочемо бути автокефальною церквою, щоб не дивитись на те, що хоче Москва. Мало що хоче Москва. Ми діємо так, як корисно Україні, українській церкві, українському народу. А як буде дивитися на це Москва, це питання інше. А якщо вона не піде, перепрошую, Москва на діалог, московський патріархат, що тоді буде? Значить, ми не тільки ми, а й Вселенський патріархат і патріарх передбачає, що будуть протидії Москви. Які можуть бути протидії Москви? Насамперед, це не розрив молитовного єднання з Вселенським патріархом і, звичайно, невизнання автокефалії Української православної церкви. Оце може бути. І ми готові до цього, що так і буде. Другий крок, який може бути, це Москва схилить на свій бік невизнання автокефалії Української церкви з боку деяких церков. Ну, яких? Насамперед, Антіохійської церкви, яка знаходиться в залежності від Москви. Ну, і ще деякі, дві церкви, які можуть підтримати Москву. Всі інші церкви підтримують рішення Вселенського патріарха. Але як про це сказав патріарх Варфоломій, його рішення про надання автокефалії Української церкви не потребує узгодження з іншими православними церквами. Тобто він самостійно дає право на автокефалію тій чи іншій церкві. І тому саме рішення буде прийматися Вселенським патріархом, його синодом. А інші церкви просто після цього входять в молитовне єднання з Українською православною церквою. Крім тих Москви і ті церкви, які підтримують. Але навіть якщо це станеться, а це станеться, то це розрив цей молитовний не буде вічним. Це буде деякий час. Тому що якщо Москва піде на такий крок, то вона себе поставить в стан відокремлення від світового православ'я. Не світове православ'я розділиться, а Москва відокремиться від світового православ'я. А це велика різниця, бо Москва каже, що відбудеться такий же розкол в християнському світі, як відбувся у 1054 році, коли розділилась Церква Христова на західну і східну, на православну і католицьку церкву. Такого розколу в православній церкві не буде. Буде відокремлення Москви і ще
одну чи, чи двох церков. Ми вже цей досвід знаємо, бо вже Москва відокремлювалась від Константинопольського патріарху, розривала молитовне єднання, коли Естонська церква повернулась до складу Константинопольського патріархату. І ми знаємо, що це півроку тягнулося, а потім домовились Москва і Константинополь, і зараз Естонська церква входить в склад Константинопольського патріархату, а російські парафії в Естонії належать до Москви. Так ось таким чином відбудеться і в майбутньому, коли російська церква не визнає автокефалії української церкви, деякий час побуде сама в ізоляції. Я не думаю, що російський народ буде радий тому, що їх патріарх відокремив від... як вони, наприклад, будуть по святих місцях ходити, коли вони з Єрусалимською церквою припинять молитовне єднання? Як вони поїдуть на Афон, коли Афон знаходиться в юрисдикції Вселенського патріарха? Тобто вони створять неблагоприємні умови для своїх віруючих. І тому там почнеться незадоволення. І тому ми віримо, що якщо і відбудеться це відокремлення, то воно буде мати тимчасовий характер. І не треба нас залякувати, що відбудеться розкол і розділить все світове православ'я. Відокремлення буде, розколу ніякого не буде, і православ'я збереже свою єдність. Московський патріархат заявив, що якщо буде цей розкол, що це буде діалогу, якщо вони не відбудуться діалогу, що відійде дуже багато людей від Вселенного патріархату. І що Вселенний патріархат не буде мати таку силу, якщо вони відійдуть тисячі, там багато людей. Як це буде? Все це напівправда. Напівправда. А діабол ніколи не говорить відкритої неправди, а говорить завжди напівправду, тому що повірили напівправді. Так і зараз Москва говорить напівправду, а правди не говорить. Говорить розділення. А коли ми ось, як я вже вам зараз показав, розклав, то виходить, що вони вони будуть відокремлені, а не православ'я буде розділена. Чи зустрічались ви з владикою Чикаго архієпископом Даніїлом та владикою Ларіоном з Канади? Адже вони обидва з Галичини. Вони зараз знаходяться в Україні, в Києві. Звичайно, що я в цей раз не зустрічався, але я зустрічався з архієпископом Даниїлом і не один раз зустрічався з представником Вселенського патріарха митрополитом Еммануїлом. І ми всі ці питання вже обговорювали. І я їм накреслив, який повинен бути порядок. Що я їм тоді сказав, що не може бути синоду раніше рішення про автокефалію. Тому я думаю, що ми ще з ними будемо зустрічатися і не один раз. З наданням Томосу, що буде з церковним майном, яке опинилось в користуванні Московського патріархату, трьома лаврами, храмами, монастирями? Після того, коли буде створена в Україні єдина
автокефальна церква, то та частина московського патріархату, яка не війде до складу української церкви, буде називатись Російською православною церквою в Україні. Чому? А тому що Верховна Рада повинна прийняти закон, що в Україні є одна, єдина українська церква. Православна церква може бути і інша, російська, але не має права називатись українською. І тому майном будуть володіти ті парафії, ті єпархії, яким вони володіють в даний час. Ось ці 10 архієреїв, які війдуть в склад Української церкви, прийдуть в цю церкву зі своїм майном. Далі почнеться процес приєднання до Української церкви єпархій і парафій Московського патріархату зі своїм майном. Тобто вони входять в склад Української церкви і беруть своє майно. Яке майно? Храми. Храми, приміщення, які... Тобто, що стосується лавр? Лаври – це є українська святиня. І українська святиня повинна належати українській церкві і українському народу. Це є аксіома. Сьогодні ці святині знаходяться в користуванні московського патріархату. Користуванні. Але господарями цих лавр є держава. І тому держава може передати ці лаври українській церкві, забравши їх від російської церкви. Це один із варіантів, а може зовсім інший варіант буде, коли вони самі прийдуть із своїм майном, із цією лаврою. І ми сподіваємося якраз на цей варіант, що вони самі прийдуть до української, раз вони українська церква, святиня українська, то вони повинні бути в українській церкві. Ми на це сподіваємося. І ще я хотів що підкреслити, що процес приєднання до української церкви єпархії і парафії московського буде безболісним. Що значить безболісним? Без насилля. Ми не будемо, як вони кажуть, захоплювати їх парафії. Якщо вони захочуть бути в російській церкві, нехай будуть в російській церкві із своїм майном, яке належить їм по праву. Тобто вони побудували храм, і це їх храм, їх майно. І якщо вони будуть в російській церкві, то вони будуть із своїм майном. А ця російська церква буде в Україні існувати? А ця російська церква буде в Україні. І буде користуватись такими ж правами, як всі церкви в Україні. Ось як Сполучені Штати Америки. Всі користуються одними і тими ж правами. Так і в Україні, як в демократичній державі, будуть всі релігії, всі церкви користуватись одними і тими ж правами. Тому і російська православна церква в Україні буде, а оскільки ми не будемо
захоплювати. А якщо вони будуть самі проситися, то ми їх будемо приймати. А проситися вони будуть. Чому вони будуть проситися? А тому, що вони українці і захочуть бути в українській церкві, а не в російській. Зараз їх обманюють, що вони є українська церква, а в дійсності вони не є українська церква, а вони є російська церква під українською назвою. А коли буде російська церква, то тоді хочете бути в російській, йдіть в російську. Но я думаю, що небагато українців погодяться на те, щоб служити російській церкві. І тому вони із своїм майном прийдуть свобідно. Ми не будемо просити Верховну Раду, щоб вона прийняла закон, механізм, яким образом громада обирає свій релігійний центр. Зараз закон є, що кожна релігія і кожна парафія має право обрати свій центр. Але нема закону про механізм. Як це робити? Як, наприклад, в радянській конституції була стаття, яка давала право кожній республіці вийти із Радянського Союзу. Але як вийти, не було. І тому тримали. Так ось нам треба, щоб Верховна Рада прийняла закон про те, як, чи це Верховна Рада, чи уряд, але закон, яким чином релігійна громада обирає свій центр. І на підставі цього закону, коли виникне питання в парафії Московського патріархату, вибора, яку церкву, російську обирати, чи ось зібралась вся парафія, не ці 10 чоловік, а всі парафіяни і так, ми хочемо запропонувати, що якщо 2/3 віруючих захочуть перейти із Московського патріархату в українську церкву, то майно буде належати цій 2/3. А та третина має право на подальше своє існування, але вони повинні собі знайти приміщення. З утворенням єдиної помісної церкви в Україні, яка доля вікаріату Української православної церкви Київського патріархату в США та Канаді? Чи буде об'єднання з Українською православною церквою США та Українською православною церквою Канади? Чи існуватимуть вони по-різно? Значить, як є, так і буде. Ті парафії Київського патріархату, які сьогодні належать до Київського патріархату, будуть належать до цієї Української православної церкви. А ті парафії, які належать до Константинопольського патріархату, будуть належать до Константинопольського патріархату. Але що зміниться? Зміниться те, що сьогодні ми не спілкуємося молитовно, не служимо разом, а після отримання Томасу, після отримання автокефалії, ми вже будемо служити. Спільно. І наші священники будуть служити в парафіях Константинопольського патріархату української, українських парафіях на запрошення. Якщо запросять, не запросять, ми насильно туди не будемо. І так само і в наших парафіях вони будуть служити. Тобто ми будемо відчуває, що ми є українці, браття, і нас тепер нічого не розділяє. В Україні одвічна проблема. Де два українці, там три гетьмани. Хто
хто очолить єдину помісну церкву? Адже єпископату дуже багато, і підкилимна боротьба буде дуже жорстокою. Питання це вирішиться дуже просто. Буде архієрейський собор. Архієрейський собор зафіксує утворення єдиної церкви і обере предстоятеля. Яким чином буде обиратися цей предстоятель? Тобто можуть висунути кандидати Київський патріархат свого, я думаю, патріарха свого не висунуть. Автокефальна церква може висунути свого. Московські архієреї можуть висунути свого кандидата. І потім шляхом голосування виявиться, хто більше набере голосів, той і стане патріархом Української православної церкви. Ваша святості, що хочете побажати глядачам UA9 TV та читачам Українського слова, вірним Київського патріархату? Ну, я хочу побажати взагалі американцям, в тому числі і українцям, і далі підтримувати Україну, тому що війна не закінчилась. Так? І тому Україна потребує підтримки. Що стосується українців Київського патріархату і українців, які належать до Вселенського патріарха, жити в мирі і злагоді. Молитися за Україну, за народ і за американське молитися, і молитися за український народ. І утверджувати добрі стосунки. А добрі стосунки – жити в мирі і злагоді, в любові. Бо там, де любов, там єдність, там сила. А там, де гріх, там розділення. Якщо хочемо бути сильними, треба єднатись. А для того, щоб єднатись, треба любити, а не ворогувати. Дякую за розмову. Сподіваємось, що в лютому наступного року на традиційному молитовному сніданку в Вашингтоні побачите вас в новій іпостасі предстоятеля єдиної української помісної церкви. Здоров'я вам міцного і довгих років служіння у Господньому винограднику. Дякую.